Село Новогородківка знаходиться приблизно в 20 кілометрах від Мелітополя. Саме тут кілька тижнів тому було виявлено випадок сказу, який уже підтвердили обласні спеціалісти. 19 числа у нас на території села забіжала лиса. Вона оказалась бешеною, і її був визван єгер Новогородковського охотугодій Ігнатюк Олександр Степанович, який произвел отстріл даного животного. Але перш ніж скажену лисицю вдалося нейтралізувати, вона встигла напасти на трьох собак на одному з приватних сільських подвір'їв. 20 числа було підтверджено случай бешенства мікроскопічним методом, після чого була созвана чрезвичайна противоепізотична комісія при районній адміністрації і був наложен карантин на село Новогородковка. Наразі спеціалісти Мелітопольської ветеринарної лікарні в екстреному режимі проводять вакцинацію всіх котів і собак. І тільки після цього, розповідає епізоотолог Андрій Масан, карантин в Новогородківці буде остаточно знято. Для вакцинации мясоедных против бешенства мы используем вакцину Рабистар. Производитель у нас данной вакцины место Бровары, Укрвет, Промпостач. Вакцина вводится одноразовым шприцом. Для каждого животного используется отдельный шприц. Вводится или внутримышечно, это в область задней конечности, или подкожно. Вот в данный момент, как ввожу я. В Новогородківці це поки перший випадок сказу, а ось в Мелітопольському районі спалахи цього захворювання виникають постійно. Вирішити проблему могла б вакцинація диких тварин, але держбюджет її не фінансує вже кілька років. А сільські ради придбати вартісну вакцину дозволити собі просто не можуть. Единственной проблемой остается это дикие животные, которые являются первоочередным источником данного заболевания. И мы не имеем возможности в данный период проводить вакцинацию в связи с невыделением бюджетных денег на пероральную вакцинацию именно для диких животных. Всього ветеринарам необхідно вакцинувати близько 600 собак та котів. Враховуючи те, що їх власники на це погоджуються не завжди охоче, наскільки затягнеться карантин в Новогородківці, поки невідомо. Олеся Бричок, Артем Довжик, Мелітопольський район, ТВ5.